хто або що реально може тобі допомагати? Чи ти просиш взагалі про допомогу? Це як служіння, да? Можна церквою порівняти. Які з твоїх характеристик, які ти в собі знаєш, тобі допомогли за ці 7 місяців найбільше? Я почав дивитись різні розбори, там в Ютубі багато такого контенту. І от мені цікаво, яка з твоїх ролей зараз займає найбільше простору, найбільше місця? Підсумовуючи, є Росія, можна хейтити її. А що зараз, Саша, для тебе найскладнішого у тому, щоб бути Олександром Стародубцевим? Я це вважаю там абсолютно неправильним, але... Вітаю! Ви слухаєте та дивитесь подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Мій гість сьогодні Олександр Стародубцев, заступник керівника апарату НАЗК і співзасновник системи публічних закупівель «Прозоро». Олександр, привіт! Привіт-привіт! Дякую, що запросив. Я щасливий з тобою поговорити не про роботу, а про тебе, про спосіб мислення. І спробуємо через канву твого досвіду проживання повномасштабної війни на нього подивитися. Угу. Стартове питання, з якого ми дамо відлік тому, щоб дивитися, наступне. Як ти зустрів війну 24 лютого? І чи був це найстрашніший день війни для тебе? Зустрів я війну в своїй спальні, в себе вдома. Очевидно, що там ніхто цього не очікував. Ну, прямо там польотів над Києвом. Там двох взривів, я живу на Позняках, відповідно, ми почули те, що взривалося, я так розумію, що взривалося щось або в процеві, або десь в той бік. Насправді перший день не був найжахливіший, тому що в принципі в перший день було все зрозуміло, що робити. У нас, ну, згідно всіх наших там порядків мобілізації, всього того, що є у нас, в НАЗК, в нас там є штаб, цей штаб збирався, мені сказали, я є частиною, був частиною штабу цього, да? Мені сказали, ти поки що можеш не їхати, розбирайся з родиною, ми йдемо по протоколу, ну там є певна послідовність дій, яку потрібно зробити там, під час настання цієї події, там, від знищення документів до там організації просто того, що є в приміщенні, там вивозу певних речей, ну коротше. Я думаю, що це таємна інформація, я не буду про неї розказувати. Добре, не варто. Да, значить, мені чітко сказали, що ти там займаєшся родиною, ну і типу маєш приїхати там на наступний день або через день. Ну, от, відповідно, там ми з усіх моїх друзів я був найбільш, мабуть, підготовлений і парився, тому в нас було проговорено, ну, з родинами, там близькими родинами, якими ми дружимо, в якій послідовності ми збираємось, до кого ми їдемо. На який канал треба поставити всім лижні рації, от, і раптом, якщо не буде там мобільного зв'язку, всяке таке. От. І відповідно ми по цьому протоколу і рухались, оскільки це треба було з лівого берега їхати далі туди по Бориспільській трасі, то там дороги були вільні, ми спокійно заїхали до наших друзів, зібрались там разом, а потім поїхали вже там до мене на дачу, в мене дача під Переяславом, де зібрались там. Ну, коротше, моя дача точно не була розрахована на таку кількість людей. І, от, але там зібралися 4 родини з батьками, з дітьми, коротше, багато людей. І по факту там ці 4 родини знаходились майже 2 тижні. От, я, відповідно, перший день ми всі там зібрались, організували побут. Ну, знову-таки, ніхто не був готовий до цього всього. От, закупили якісь продукти, заправили машини, і там я на наступний день Ваня Пресняков поїхав чергувати вже в НАЗК. От, а от через день, да, 26-го, перший раз з'явився я. У нас, ну, в штабі постійно має хтось чергувати, відповідно, ти залишаєшся на ніч. От, знову таки, є порядки, хто що робить, яким чином. От, при настанні тих чи інших подій. Є певні телефони, які можуть дзвонити, да, і це цим всім господарством треба було займатися. От, я, відповідно, ну, ми по черзі, да, заступники, голова був майже постійно, а заступники по черзі чергували. От, а десь вже на третє чергування наші родини з дачі поїхали, відповідно, там моя родина з дітьми на Західну Україну, так само там інші родини, а я вже залишився в НАЗК, і півтора місяці я провів тут в НАЗК. У нас достатньо там получився захищений цокільний поверх, на якому я півтора місяці жив на ЗК. Це було, я не можу сказати, що якесь жахливе випробування, але
Ну, це якраз така, це лишилась невелика кількість людей, хто займався гуманітаркою, хтось розбирався з функціями, от, тому що ми ж там призупинили декларування. Ну, коротше, там треба було багато юридичних речей, там, що декларації можна зараз не подавати, там, потушити реєстри і так далі, і так далі. Ну, видимі частини реєстрів. До речі, ми чому потушили видимі частини реєстрів? Реєстри в бек-офіс не тушився весь цей час. Тому що, коли людей почали росіяни випускати з окупованих територій, вони ж просто гуглили людей. А наш реєстр декларації – це велике джерело, де це все можна було подивитись. Відповідно, звичайно, ми як почистили, потушили публічну частину реєстру, так і там, ну, подомовляли, щоб це не індексувалось Гуглом. Повернемось до твоїх персональних більше переживань. До моїх, ну, насправді це була, знаєш, така зібралась, тобто в нас з самого початку була там рішучість, що, ну, будемо стояти там до кінця. Я, виходить, що був той момент, коли там була певна перестрілка на Печерському мосту, була перестрілка на Берестейці, оце я все був там в Києві, от, вже в підвалі. І, ну, тобто, було, типу, відчуття все, будемо битись. Ну, для мене просто це там другий раз, перший раз я таке переживав під час Майдану, там були такі два непростих дні, це вечір 18 лютого і ранок 20 лютого. От, я, відповідно, був і тоді, я не те, щоб сильно там ліз з коктейлями Молотова на передову, але там бруківку передавав, ну, і я думаю, що нас багато таких було. От. Тому для мене оце розуміння, якщо ти там прийняв рішення і ти вже по ньому рухаєшся, воно для мене не перший раз було. Тому я його там нескладно приймав. Ну, коли ти прийняв рішення, все, далі ти просто... А це рішення звучить, я буду битися до кінця. Так, да, я буду, ну, тобто будемо стояти, будемо, якщо окупують Київ, значить будемо відстрілюватись з окон, ну, будемо битися. Що на тебе вплинуло під час Майдану, що ти таке рішення прийняв? Ну, очевидно, що впливає там певна когорта там людей, з якими ти знаходишся разом, да, тобто люди приймають це рішення, ти приймаєш це рішення, ви якби всі разом, у вас є багато там спільної історії, там спільні якісь цінності, спільне майбутнє, от, і відповідно, враховуючи, да, в тому числі спільне майбутнє, ти розумієш, що ти, ну, це рішення там не можеш не прийняти, інакше ти просто будеш нерукопожатний надалі. От, і це теж впливає. Я б ще сказав, що, ну, в момент, коли ми розібралися там з усіми там побутовими питаннями тут ПЗК, ми ж там, в нас тут пішов креатив, можливо, там ти знаєш, що ми ж написали подяку міністру оборони Російської Федерації за корупцію в російській армії. От, далі, значить, ми написали запит на ФСБ, мені здається, бо вони ж сказали, що 5 мільярдів доларів роздали всяким українським чиновникам в якості хабарів для того, щоб, ну, поліпшити приход російського міру сюди. Да? І от ми їм написали, що дайте нам, будь ласка, детальні дані, бо ці ж чиновники, вони ж є декларантами, вони мають задекларувати ці кошти, а ми маємо це все перевірити для того, щоб ми звірили їх дані з нашими, просимо надати. Ну, коротше, от в якийсь момент, да, в нас пішов такий креатив, потім ми знову-таки... Це все я кажу, знаєш, там про проміжок на умовно там 3-5 днів. Тобто це не було то, що там ми місяць сиділи. Ми думали, що ми можемо робити тут і зараз, якщо ми не воюємо. Опитали там купу експертів, там дзвонили моїм стенфордським професорам, опитували наших всіх лідерів громадської думки. Ну, там про цей простір людей, він спільний, ти їх так само всіх знаєш. От, і в якийсь момент прийшло дві ідеї. Перша ідея була, що ми будемо займатися санкціями. От, і ми на сьогодні там є лідером по персональних санкціях, тобто багато всього, що готується по персональних санкціях групи Єрмака Макфола, це фізично там робиться в НАЗК, ми описали там більше 20 тисяч людей, ми зробили портал Sanctions NAZK.gov.ua, де це все можна там зручно подивитися. От, до речі, зараз наші зробили новий проєкт Георгіївської зали, тобто ми хочемо ідентифікувати всіх людей, які були в Георгіївській залі, для того, щоб їх так само санкціонувати. Ну і там перемовини з групою Єрмака Макфола, яким чином це можна все обґрунтувати, описати, як накладати санкції, як знімати санкції, там же ж, ну, дуже багато різних ідей, яким чином, ну, тобто санкції можуть бути там інструментом справедливості, а можуть бути інструментом війни. І це абсолютно там різний погляд на санкції, от про це все там треба було домовлятись. От це одна ідея. Інша ідея, яка нам прийшла в голову, що ми переживаємо якийсь абсолютно незвичний для нас момент, і пам'ятаючи історію Майдану, якщо не говорити про це в спільному колі, не пробувати
усвідомлювати, що саме з нами фізично відбувається. От я так розумію, що твій проєкт так само на це спрямований. Що відбувається з суспільством, що відбувається з державою, що відбувається з армією. Якщо не говорити про це, то воно потім незвідки не візьметься і воно все забудеться. Да? І ми там почали інший наш проєкт, там «Ukraine Now, візія майбутнього», там, де ми, ну, спочатку опитали всіх наших хороших друзів, да, потім у нас було декілька напрямків, куди цей проект міг би піти. І от і зараз ми говоримо з різними спільнотами, там з бізнес-спільнотою, з плануємо там культурну спільноту, спільноту ОМС, спільноту освітню, говорити про помилки. Бо зараз наше суспільство знову качнуло в візійність, да, що ми тут всі придумуємо прекрасні візії, як ми будемо жити щасливо там найближчі 300 років, але щось нам заважало минулі 30 років стати якоюсь там інституційно розбудованою країною суспільного добробуту. І от просто проаналізувати. Прорекламую в глядачам і слухачам, що ви просто обов'язково в YouTube заходите, вводите «Ukraine Now, візія майбутнього», і Саша проводить велику роботу в, як інтерв'юер, а команда проводить велику роботу як в екстракція з цього сенсів і інсайтів, які також ви можете знайти на сайті vision.nzk.gov.ua. Це, мені здається, важливий елемент, і наш слухач, це, я думаю, і ваш слухач. От. І повернемося на секунду назад. Там, насправді, просвіта наша проводить значно більшу роботу, ніж проводить Саша. От. Але так, я приймаю участь в цих інтерв'ю як інтерв'юєр. Більше як скажеш. Зробили, так. Да. Я тебе хочу повернути до персонального твого переживання. Ти сказав, що ти провів півтора місяці на цокольному поверсі. Спочатку війни, і це було і правило, ти мав чергувати, та, да? А я хочу запитати, ти сказав, що ми не були, ти не був і сім'я, судячи з усього, ви не були готові до того, що війна розпочнеться. Тобто ви як НАЗК були готові, але ти персонально ні. А що створювало цю неготовність або готовність? Ну, я думаю, що правильно і там дефініцію дати так, да? Що ми розуміли, що щось буде, ми просто не думали, що щось буде в Києві. От, ну, окей, там, да, знову таки, ну, попруть на Донбасі, буде якесь там військове там зіткнення, можливо, в Києві там почнуться якісь диверсії, да. Але те, що просто армія, регулярна армія попре на Київ, оцього відчуття точно не було. От, було відчуття, що, як завжди, іноземці, евакуюючи свої посольства, там все трохи перебільшують. Тому давайте зробимо, ну, тобто ми зробимо домашню роботу, зберемо ці тривожні валізки, домовимось, в якому будемо тримати там баки заправленими, там їжу на перший термін приготовленою і там, ну, яким... Насправді дуже важливо було домовитись, з ким і як ти будеш проводити цей час. Да? Тому що якщо б ми не були в нашому колі наших друзів, з нашими батьками, з нашими дітьми, і це все не підтримувалось отакою от нашою спільністю, ну, як ми живемо, я думаю, що це було б набагато складніше. От. А так ми просто домовились, що, ну, якщо раптом що, от, то будемо діяти так. І я ж кажу, в нас, ми навіть, я змусив всіх позаряджати наші лижні рації і поставити їх всіх там на окремий канал для того, щоб ми, якщо що, то був зв'язок, да, якщо зв'язку. Вам довелося скористуватися ними? Ні. Ну, ні, ну єдине, що коли це я вже в цьому не приймав участь, коли наші вже їхали туди на західну частину України, вони коли машиною рухались, то вони там вони поставили по рації. Зв'язок собі. На що для тебе схоже було проживання в Цоколі, знаючи, що там якісь кількість днів, а Київ був, ми не були в облозі, напевно, але була велика небезпека. На що це для тебе було схоже, коли ти виконував свій професійний обов'язок і, напевно, як громадянина в тому числі? Це, ну, я ж кажу, це сильно нагадувало мені часи Майдану. От, причому тут було в якомусь ступені навіть простіше, тому що, ну, на Майдані ти міг фізично або прийти, або не прийти. От, і це був твій свідомий вибір, і ти його там кожного дня робив. А тут ти вже знаходився в приміщенні, от, і в тебе, по суті, цього вибору не було. Тут, ну, найправильніше, мабуть, вирішити всі питання і потім там, ну, не те, що спалити мости, да, але от зробити так, щоб цей вибір, який самий важчий, да, щоб ти його там більше не робив, от, а щоб ти вже рухався по тому напрямку, який ти сам собі намітив. Наскільки близько за ці 7 плюс місяців повномасштабної війни ти був, наскільки близьким ти був до того, аби пожертвувати собою заради України? Чи був такий ризик?
Хороше питання. Мені здається, ну при тому, що в нас тут було пару разів повідомлення про те, що треба буде евакуюватись там вночі і так далі, і це теж, ну, були там певні протоколи цього всього. Відчуття небезпеки, мені здається, особливого не було. До речі, у мене гіпотеза, що воно відключається. Ну от я точно пам'ятаю 20 лютого 2014 року, да, там всі побігли по Інститутській нагору, страх кудись подівся. Ну от просто от його не було. Це мені здається, це реакція організму, яка не дуже, як би сказати, конструктивна. От, але вона, мабуть, це щось природньо з нашого там цього мозку тварини, коли, ну, це от впади, біжи там і притвори смертю. Біжи, це щось таке, що допомагало виживати, да? І тут виходить, що коли в тебе вже ти заходиш в такий режим, в тебе мають виключитись оці от штуки, і там сумніви чи щось таке. От мені здається, що воно якось просто виключилось. Ну, я не пам'ятаю, щоб я якось, знаєш, типу, так от якось усвідомлював, що, блін, який же я все ж таки от молодець там, чи герой. Ну просто не було. Ти не думав про це. Як ти ретроспективно можеш оцінити і прорефлексувати свій спосіб адаптації до перших місяців війни? Це так, як ти хотів, це так, як ти уявляв. Ти хотів би інакше зробити. Я взагалі вважаю, що, ну, для будь-якої людини з психологічної точки зору, ну, війна – це дуже погано. Да? Тобто я взагалі там більше вважаю себе пацифістом, я точно невеликий боєць там зі зброєю кудись іти і лізти в рядову. От. Але я, ну, я точно впевнений, що війна там, вона дегуманізує суспільство, люди починають багато бачити того, чого, ну, в нормальному суспільстві людям бачити не треба. От, і це все дуже сильно травмує психіку, і це все ми будемо ще якимось чином лікувати, я думаю, ще там покоління. Ну, тобто наше покоління, мені здається, це точно те от повоєнне покоління середини ХХ століття, яке там по-різному це все якби відрефлексовувало, віддавало. От, це все ще дуже сильно і дуже погано рухнеться. От я в цьому абсолютно переконаний. Я просто бачу, ну, по своїй поточній роботі, що я став менш терплячий. Я іноді замість того, щоб подумати і там включити критичне мислення і зупинитись, починаю приймати автоматично якісь рішення. Ну, тобто, мені здається, що просто великий емоційний фон, він притупляє оцю раціональну складову, яка, ну, в принципі ж там має переважати, да, особливо якщо ти управлінець десь в екосистемі держави, ти точно не маєш керуватися емоціями. А от просто ця війна, ця втома, ця травма, воно точно впливає погано. Ну, я просто бачу це по собі, я думаю, що це нормально. Я не думав, що з цим там системно робити, там іти до психологів чи щось таке, але я вважаю, що це точно скажеться на нас, просто поки що, ну, є відчуття, що давайте будемо перемагати, а потім уже там розбиратися. А в який момент ти, Саша, почав відчувати втому? Та я думаю, десь 2-3 місяці. Так, от я відчуваю, просто, ну, розумієш, коли були оця от гаряча фаза, орки під Києвом, незрозуміло, який в тебе буде наступний день, все сильно залежить від фронту, від військових, від ТРО. Ти не так багато плануєш, і в тебе, ну, такого стратегічного планування просто немає. Да? В тебе є якесь, я б навіть сказав, не операційне, а оперативне планування. А коли, ну, більш-менш відігнали орків і стало зрозуміло, що треба повертатись, ну, держава має виконувати свої функції, ми як НАЗК маємо там виконувати свої функції, ми маємо там повертати декларування, ми маємо там ті задачі, які в нас були призупинені там війною, у нас величезна автоматизація, у нас багато таких складних таких осмислених проєктів, нам треба до них повертатись, нам треба, ну, заново починати нормально планувати там рік,
квартал, просто повернутися до стратегічного планування. І отут, мені здається, там почалась перша якась така втома, що ну, в тебе значно більше невизначеності, в тебе багато чого, багато на що ти дивишся взагалі там під іншим ракурсом, да, і те, що мало значення, воно вже не так має значення, але з'явились інші складові, наприклад, ну, у нас HR наші з самого першого дня, і потім, коли ми повертали вже до нормального організованого планування, вони казали, що ну, ви не можете там так само вимагати від людей, відноситись до людей, так як це було до війни, тому що ну, всі втомлені, хтось евакуювався, хтось пережив окупацію. От, і це все, ну, якщо... Принаймні, якщо ми не можемо надати людині там психологічну допомогу, давайте не навалювати роботи і задач так, як ми робили це до війни. От. І ти постійно знаходишся в цій розтяжці, да, що з одного боку війна вимагає від нас більших задач, з іншого боку люди, можливо, просто не готові до таких задач, тут треба було б давати менше задач, і от ти просто як управлінець починаєш це все осмислювати і фіг його знає, як робити правильно. Чесно. Це хороший висновок, дуже чесний. Фіг його знає, як робити правильно. І так як ти вже маєш досвід, там, напевно, скільки, 6 місяців управлінських рішень в такому стані, може більше навіть, якщо ви там відразу почали це робити, і ти вже можеш якісь best practices навіть сказати. Можливо, ти хочеш з нами поділитися, як правильно розтяжці ці знаходитися. Або ти знаєш, хто знає в Україні, як правильно в цій розтяжці знаходитися. Дивись, мені здається, що з точки зору, якщо ми беремо там ну, якісь управлінські теорії, да, і говоримо про менеджмент, то очевидно, що тобі потрібна більша гнучкість в менеджменті, і ти так чи інакше маєш застосовувати agile, от, навіть якщо ти державна організація, і ти ніколи про нього не задумувався. В мене інша ситуація, тому що прозоро працювала по Agile, особливо там, ну, той період там, вже після впровадження системи, коли я там був, то для мене Agile – це точно не нова історія. От. І там ми потихеньку, ми до війни, ну, там, переважна більшість менеджерів прочитала там, відому книжку Джона Дуера про ОКР, да, яким чином вони мають бути впроваджені. От. Але от ми зараз взялись серйозно впроваджувати OKR прямо там серйозно-серйозно. Да? З точки зору того, що ти маєш забезпечити гнучкість, ти маєш там постійно, по суті, переглядати беклог, тому що ну, у тебе змінюється постійно твоя реальність. От. І тут знову-таки треба розуміти, що у кожного інструменту менеджменту є своя ціна, да, є своя зворотня сторона. Так само OKR-и, вони дуже гнучкі, але ж вони передбачають значно більше часу на планування. Ну, тобто там є купа різних форматів планування від стендапів, да, там щоденних, які мають проходити кожного дня, і чого ми не робимо в НЗК, і я не впевнений, що там скоро почнемо робити, до там тижневих ретроспектив, квартальних переглядів цих великих цілей і так далі, і так далі. І от тут у нас, ну, справді, як у будь-якої нормальної державної організації, починаються складності, тому що ну, люди, які там не знали про це і не мали цієї практики, вони задають нормальні питання. Ви задовбали планувати, скільки можна планувати, давайте ще щось починати там оцінювати, реалізовувати, всяке таке. А ти починаєш у відповідь говорити, що почекайте, ну, OKR це ж більше все ж таки про співдію і координацію, а не оцінку, компенсацію там і щось інше. І от, ну, коротше, а всі втомлені. І, от, і це все ну, призводить там до певних зашкварів, там, якихось управлінських конфліктів, от, що є абсолютно знову-таки нормальною історією, але ну, я вважаю, що по цьому впровадженню гнучкого планування треба рухатись не тільки нам, а треба рухатись всій публічній службі, от, тому що ми в цій історії дуже надовго. Дозволь, я тоді дякую за цю відповідь. Я знову до тебе тоді персонально перейду твої вибори, які ти можеш робити як особистість, тому що ти в різних ролях. Ти в ролі в управлінця, ти в ролі, напевно, людини сім'ї, там і чоловіка, і батька, тут ти мені підкажи, і син, напевно ж, і друг. І от мені цікаво, яка з твоїх ролей зараз займає найбільше простору, найбільше місця? Я коли... чую оце всю розкладку по ролях, клієнтські ряди і прочі правильні назви, да, я відразу розумію, звідки воно прийшло. До речі, просто весь минулий рік топ-менеджмент НЗК провчився в КМБС, от, а всі наші стратегічні вправи ми робимо з КМБС, да, і я вважаю те, що це
ну, дуже-дуже, так було, таке було правильне рішення, щоб ми навчились у цю от певну роботу зі стейкхолдерами, цінності, які ми можемо надати стейкхолдерам, розкладати в ці ряди і таким чином широко дивитися на те, де ми є, бо ми політику формуючий орган. Про те, що ти питаєш, в мене насправді це ще одна моя провина і питання, що з цим робити. Очевидно, що моя роль зараз як працівника НАЗК, вона переважає над всіма іншими ролями. Над ролью сина, над ролью чоловіка, над ролью батька. От. І це, да, я, в мене просто нема часу, от, правда, на стільки, скільки його потрібно було б на інші ролі. От. І оця роль працівника НАЗК зараз переважає, і це ще одна травма, яка є. Да, як я буду потім іскупати цю всю провину, я поки що не знаю. Мені видається, що ми маємо обирати, там, на який час ми можемо жертвувати в кількістю залучення в одну з ролей. Ну і ти робиш свій вибір, як ти кажеш, ти за це будеш платити чимось. І з моїми гостями я намагаюся з'ясувати, яку кожен ціну бачить реалістично, він заплатить або вона, а яку ціну ще може навіть не бачити, ти платиш ось таку ціну, а як ти вважаєш, і ти сказав, що багато хто з нас, трошки раніше, також будуть платити схожу ціну, я так це інтерпретую. А що допоможе, як ти думаєш, з'ясувати і ті ціни заплатити метафоричні? Для того, щоб говорити про ціну, яку ти готовий заплатити, ну, принаймні, там, з теорії там, менеджменту бізнесу, да, ти маєш говорити про ту цінність, яку ти отримаєш. І тут треба от, подумати про те, заради чого це все. Я думаю, що у кожного воно якось своє. Але я побачив через цю війну і через ті суспільні зміни, які з нами відбулись, реальну можливість отримати от, власну державу. Це те, чого ніколи не було у українців. Це те, про що говорять всі наші спікери. Навіть наш хороший друг Євген Любовицький задав дуже правильну метафору. Да? Він назвав це увласнення держави. От те, що увласнення українцями власної армії вже відбулось, а увласнення держави ще не відбулось. Але ми точно рухаємось в правильному напрямку. При тому, що я точно зараз не ідеалізую українську державу і в багатьох моментах є великим опонентом того, що робиться в державній службі, в публічному менеджменті, ну, я це вважаю там абсолютно неправильним, але загалом суспільний рух, він правильний. Да? Українське суспільство усвідомило, навіщо потрібна власна армія, навіщо потрібно скидатись на броніки, на Байрактар чи на щось інше. У нас не виникає питань, якщо армія просить про допомогу, що цю допомогу треба надавати. І от зараз те питання, яке от у нас зараз якраз іде, зараз діалог з бізнесом, ми там з CEO-клубом робили декілька зустрічей, зараз мені в Фейсбуці навалюють коментарів, от, як представнику держави. От, ну, коментарі, я поки що там конструктиву бачу мало, там в основному горіть і в аду. От, але з того, що не відбулось, да, і те питання, яке ми задаємо бізнесу, ми кажемо, окей, коли вас просить армія на щось, у вас просто нема сумнівів, чому треба там скидатися і шукати ці броніки. Коли у вас держава просить про допомогу, не завжди про якісь гроші, да, просто про те, щоб там зустрітись, щось краще з'ясувати. Чому ви відразу, у вас відношення до держави таке, що ми платимо податки, створюємо робочі місця, до побачення, телебачення, ми вам нічого не винні. Я розумію ту причину, але треба, щоб воно просто до бізнесменів дійшло, да? Тому що українське суспільство не мало власної держави останні 700 років. От. Відповідно, що вони мали? Вони мали окупаційну владу, яка завжди була ворогом. І тому, чим далі ти від цієї держави знаходишся, тим більше в тебе шансів на виживання, умовно. І от як в такій ситуації, коли держава є для тебе постійною загрозою, коли корупція є для тебе основним інструментом виживання, бо як ти можеш вижити, ти можеш корумпувати представника окупаційної влади. Як нам побороти з корупцією і як нам увласнити власну державу, сказати, що окей, це наша держава. Вона недолуга, не завжди спроможна, не виконує якісь функції, не надає якісні сервіси, але вона наша. От ти ж коли у тебе є діти, да, ти ж коли твої діти щось там шкоднічають, і щось, ти ж не починаєш їх там звільняти. Чи, ну, ти розумієш, окей, да, воно можливо там трошки недолуге, але воно моє.
І, значить, треба займатися. Це моя місія, моя справа – зробити цю державу краще. І повертаючись там, ну, до того, з чого я почав, да, що якщо кожен розуміє, заради чого це, ця війна, от я зараз розумію, що ця війна за те, щоб українці отримали нарешті власну державу, почали її розбудовувати, почали займатися цим інституційним розвитком, про що там кажуть Фукуяма і інші інституціоналісти. Оце справді історичний шанс. Ми вирвемось з цього руського міра і, ну, і відбудемось як держава. Тобі видається, що пасіонарів зараз достатня кількість для цього? Більше, ніж була раніше в твій досвід майданівський, постмайданівський? Мені здається, що зараз громадянське суспільство, ну, на порядок активніше, ніж воно було там, наприклад, під час Майдану, просто тому, що, ну, Майдан, наприклад, не передбачав певної евакуації з окупованих територій. От, тому всі, навіть хто ми поза політикою, і це все не до нас, і чого до нас пристали, наша хата з краю, всі на собі усвідомили, що це таке бути якби поза політикою. Да? Що, якщо ти будеш поза політикою, політика сама до тебе прийде. От, це зараз всі усвідомили, але очевидно, що весь фокус зараз на перемозі, на підтримці фронту, на гуманітарній допомозі постраждалим регіонам, і це правильно. Але я дуже-дуже сподіваюся, що коли ми переможемо і, ну, не буде вже такої великої роботи на фронті, оці всі активні люди, вони повернуться до державного управління так само, як от наша хвиля активних майданівців пішла до влади. Да, бо до 2014 року я, як нормальний український бізнесмен, завжди вважав, що, ну, влада – це зло, вони там всі неспроможні, недолугі, тому треба всіх звільнити, там, когось там покарати, щоб неповадно було. Але чим більше я там розбирався в цьому всьому там під час Прозоро і вже після 2014 року, тим більше я розумів, що, ну, це якийсь там правильний процес. Якщо ми хочемо щось хороше залишити своїм дітям, да, то це от якісну державу. І в нас нарешті, на відміну від попередніх багатьох поколінь українців, в нас є на це історичний шанс. Це прямо реально зробити. Запитання, яке в мене виникає після твоїх слів про відчуття своєї місії стосовно України. А в який момент ти знаєш, що щось є твоєю місією зараз? Ну, враховуючи, що в нас те, як ми бачимо світ, це можна по-різному ділити, я точно не філософ, да, але я завжди намагаюся ділити на якусь там раціональну емоційну складову. От в обох складових ти маєш відчути, до чого тебе тягне. Ну, є якісь там в купі там книжок про менеджмент, про там всякі персональні навички, є там багато порад, типу, ну, ти маєш займатися цим цілий день, і в кінці дня ти не маєш втомлюватись, але розуміти, що це був найщасливіший день твого життя, незважаючи на те, що ти там 14 годин тільки займався там чимось. Оце там, там класна ознака того, що це от справді твоє. І ти, прозаймавшись 14 годин на день, наступного дня так само біжиш от, займатися тим самим. Але мені здається, що це якісь, ну, знаєш, це такі поради, які універсальними краще не робити, але кожен має сам для себе усвідомити, воно має заходити з емоційної точки зору, ну, тобто тобі має комфорт, має бути комфортно. От, ну, в принципі, я ж чим займаюся? Я займаюся там менеджментом в публічній сфері. Да? Тобто я вважаю, що держава – це велика цінність, сильно недооцінена українцями, що менеджмент – це навичка, складність і велика цінність. От. І що якщо ми по-нормальному почнемо відноситись до власної держави і до управління державними організаціями, то ми достатньо швидко наздоженемо Європу. От. От я якось, як я зрозумів, що це от моє. Ну, я цим займався там в різних якостях. То в Стенфорді це вчив, то книжки про це читав, то ручками щось робив. Іноді всі три речі одночасно. І якось воно мені заходило, що, ну, це, мабуть, от про мене. Да, мені... А як ти назвеш її одним реченням, цю місію? Розбудова доброчесної, спроможної, якісної публічної служби в Україні. А ця місія, вона якимось чином адаптувалася чи змінилася всередині тебе за ці 7 місяців?
Ні. Ну, я з точки зору безпосередніх речей, які ми... Ну, спочатку, коли орки під Києвом і це все, і ну, в тебе думки самі різні. Да? Окей, ми будемо стояти до кінця, якщо, там, не знаю, відіжмуть Київ. Ну, значить, треба рухатись на, там, на західну частину і там намагатись якось закріплюватись. Да? Але там треба боротись за українську державу от, ну, в тих кордонах, яких зможемо, і слава Богу, і слава українським ЗСУ, да? Які не просто назад нас повертають на 23 лютого, а ну, вже почались правильні абсолютно розмови на рівні там політичного керівництва і головне на рівні світового сприйняття. Бо от я от був на ЄСі, який минулий був, да, закінчився. Ну, так. В принципі, є консенсус, що Україна в кордонах 91-го року це те, що світ очікує як нормальне. Там інше питання, що з Росією робити як постійною загрозою, да, але от Україна в кордонах 91-го року. От, а це насправді, от, ну, станом на рік назад не було такого консенсусу в світі, що там світ має бити за те, щоб повернути Крим Україні. От. А зараз це відчуття є. Ну, принаймні, з того, що я чув на панелях, і з того, що я чув від іноземних політиків. От. Тому, можливо, коли там орки були під Києвом, в мене було таке відчуття, що, блін, ну, да, за українську державу точно варто і потрібно боротись, що це буде за держава. Да? Це от, ну, як ми... Але там чим далі, тим більше я розумію, що навпаки, там величезними втратами, величезною ціною, але ми можемо вийти на просто якісно новий рівень. Ми справді можемо дотягнутись до цивілізованого, ну я маю на увазі не те, щоб ми були сильно не цивілізовані, але до справді європейських моделей суспільства, да, коли в тебе є одночасно і демократичні інститути, і ефективна держава, і можливість для самореалізації, і якийсь нормальний дохід, і нормальна тривалість життя, і нормальний рівень освіти. От ми до цих всіх набутків цивілізації можемо дотягнутись не те, що в одне покоління, а прям швидко, там років за 10. Своє місце в цій схемі, в цій системі. Зараз ти завдяки своїй місії, ти знаєш, що ти допомагаєш розбудовувати доброчесне суспільство, Україну, державу, Public Administration Services. А в який момент ти будеш знати, що місія виконана? Ти знаєш, я багато думаю про це. Я зараз можу вигадувати якісь речі. Ну, це точно буде відчуття. Я, наприклад, от що я вважаю дуже важливим. Я дуже важливим вважаю компоненту доброчесності, причому до того, як я прийшов на ЗК, і я якби про це там сильно не думав. Ну, очевидно, що ти там собі в команду не наймаєш якихось людей з якоюсь незрозумілою репутацією, да? Просто, ну, просто тому, що ну, в тебе ти розумієш, що ти керуєш людьми не через примус, а через залучення, а люди будуть залучатися, якщо навколо них теж будуть адекватні люди, які там в ціннісному плані там про те саме. Але на системному рівні я ніколи не думав, як от зробити репутацію справді, ну, доктриною, справді мейнстрімом, виховати оцю нульову толерантність до корупції, коли в тебе... Ну, в публічну сферу не попадають люди, які там, ну, або наживались на цій публічній сфері до цього, або там є просто там корупціонерами, покидьками і мудаками. От як би це розвинути? І мені здається, що коли в нас просто на публічну службу будуть не брати людей, не тому, що вони там формально якимось ознакам не відповідають, це неможливо відрегулювати, не знаю, там спецперевіркою, там якою там проводить 8 органів державної влади, да? Практика показує, що ці всі покидьки спокійно через ці спецперевірки проходять, там завішуючи всі свої активи там на родичів, біткоїни, за кордоном, на офшори чи ще десь. А от як зробити так, щоб просто от, ну, на публічну службу якимось чином люди не попадали з поганою репутацією? І враховуючи велику зарегульованість, це наша величезна проблема, зарегульованість бюрократична нашої державної служби, там є такий підхід, що кожна людина має право працювати на держслужбі. Ну, це бред якийсь, да? Типу, ну, от піди в Кока-Колу і скажи, що кожна людина має право працювати в Кока-Колі. Я погоджую, що публічна служба – це публічний інтерес, але знову-таки публічна служба має бути спроможною. Да? І для того, щоб вона була спроможною, перша базова компонента, вона має бути доброчесною. Там не мають працювати покидьки, які псують всю ідею. Бо як інші люди будуть працювати на велику мету,
якщо поруч з ними стають люди, які там працюють умовно на себе. Ну, це не знаю, можна це як служіння, да, можна з церквою порівняти. Ну, що буде робити, не знаю, там батюшка адекватний, нормальний там в церкві, якщо там його підлеглі крадуть. Як він зможе пастві пояснити, чому милосердя і спасіння – це головні речі, які там треба тримати в голові. Ну, коротше, ти спитав про ознаки. Мені здається, що велика ознака буде в нас тоді, коли в Україні красти буде не тільки страшно і соромно, коли репутація буде мати значення, коли репутація в публічній службі, в приватному секторі справді буде мати значення. От тоді можна вважати, що окей, доброчесні люди приходять на державну службу, вони іноді є не дуже компетентними, але над компетентністю можна працювати. Да, компетентність це те, що можна покращувати. В цьому місці хочеться зробити сайдстеп в публічну репутацію, не так, в приватну репутацію, напевно, і в cancel culture в сьогоднішній в Україні. Наскільки ти оцінюєш рівень радикалізації репутаційної зараз під час війни? Це я згадую ситуацію з SEO, уже former SEO, колишнім SEO Якабу, і з тим, наскільки швидко canceling або hating, тобто відміна або ненависть, можуть стати до зброї в руках українцям, яким необхідно і важливо кудись викидувати свій стан і захищати певні інтереси, право на свободу і так далі. Я таким чином намагався не давати інтерпретацію, але схоже дав, ну тим не менш. Що ти думаєш? Ну, по-перше, я погано знаю кейс. Я з того, що я знаю, з того, що мені здається, що це свідоме рішення самої людини. Я просто не знаю, хто там власник. Ну, можливо, там або ці людини, або власника. Коротше, хтось приймав, мені здається, рішення не на підставі того, що продажі впадуть, а просто на підставі того, що ну, якби це неприпустимо, це помилка, і так. Цю помилку там треба платити. Ну, мені так здається. Бо якщо ти подивишся там в публічний простір на багатьох публічних службовців, накидують гірші речі, да, там кожного дня, їм там хоч би хни. Ну, типу, тобто все одно зробити якусь правову систему, яка б на підставі нормативних документів людей, яких там, ну, переважна кількість поважних opinion лідерів в Україні вважає мудаками, на підставі цього, значить, звільняти з їх з посад, ти ну, в плані там правовими механізмами ти цього не зробиш. Це справді має бути якась там от cancel culture, яка просто ну, сидить в наративі суспільства. І в українському суспільстві дуже складно таке виховати, тому що ще раз корупція була інститутом виживання, там інструментом виживання останні багато-багато сот років. От, і для українця головне, щоб у мене конкретно не крали. От, а те, що він у держави, ну у держави це ж не у мене, це ж там у когось. Оцього відчуття, і що це моя держава. Якщо він краде, то він у мене краде. Да, оце от воно так просто не з'являється. Це трошки ширший погляд на світ, от, який нам ще там предстоїть опанувати, я би так сказав. От, тому я ще раз, я не дуже добре знаю кейс, мені здається, що це воля людини таким чином або сама себе покарати цей CEO, да, яке було, або я може там, я просто не знаю, він власник, не він власник. Може, я зрозумів. Я не думав кейс сам обговорити, а більше як концепцію саму і як ми, як українці, користуємося цим cancel culture як репутаційним інструментом і hate culture. І більше не звернути увагу на те, що наскільки багато у нас є стриманої злості, агресії, і ми дуже легко її можемо направляти направляти на тих, хто так чи інакше там в чомусь винний, і наскільки багато цієї злості. Я, напевно, більше про це хотів сказати. Дивись, її багато. Мені здається, що це в тому числі наслідок травми. Знову-таки, я не психолог, але я впевнений, що це є наслідок травми. І в нас, мені здається, є очевидне місце, куди це все треба виливати. В нас є зовнішній ворог, якого ми можемо, у якого ще далеко до того, щоб він виглядав як переможений, стікаючий кров'ю, який там просить пощади. В них і ресурсів багато, і я не знаю, як сказати, людей, які люди, то
не зовсім люди. От. Ну, коротше, в них багато ще всього, чим воно, вони можуть нам сильно шкодити. Тому чим більше ми фізично зробимо їм проблем, чим більше ми обріжемо їх від усього цивілізованого світу, бо вони ж, ну, просто цинічні подонки, да? Тобто вони розказують, який це жахливий там Захід, Європа і все інше, і всі абсолютно тримають там нерухомість, активи, дітей, родини і все інше. Ну, тобто це просто якийсь там верх цинізму. От фізично їх закрити в їх прекрасній Росії, щоб вони там жили, там вчили, там їздили на тому, що самі виробили, да? Щоб от фізично зробити їм КНДР. І хай насолоджуються своїм життям. І тут ще працювати і працювати. От, ну, я можу сказати просто і в секції персональних санкцій, і в секції, ну, просто з точки зору персональних санкцій, ти просто уяви собі, якого розміру публічний сектор в Російській Федерації, враховуючи, що в них є ці регіони, враховуючи, що в кожному регіоні є всі інститути влади, враховуючи, що там, ну, все, що є в Росії, це по факту держава. От, тобто там, ну, я думаю, що можна було б починати 140 мільйонів санкціонувати. От, знову таки, це ще раз, це неофіційна позиція НАЗК. Це от. Всі, хто хоче показати, що вони не погоджуються з цим, в них є прекрасна можливість, там не закриті кордони, вони можуть виїхати, і от просто дуже ж не хочеться і втрачати те, де вони там щось десь присосались, і показати свою незгоду. От. Підсумовуючи, є Росія. Можна хейтити її, там ще дуже-дуже багато роботи для того, щоб знищити їх інтелектуально, фізично, морально, емоційно. І мені здається, що туди і треба намагатись відправляти всю ту енергію, яка в нас накопичилася. Угу. Таку злу, погану енергію. Це я, знаєш, пов'язую також із нашою втомою, звичайно, і з поверненням до звичних способів, як цю злу енергію викидати. І тут я хочу в тебе запитати, тобі доводиться, мені видається, зараз гіпотеза, тому що в тебе така роль публічна, і тому що в тебе лідерська роль, в тому числі велика відповідальність, бути таким лідером, який стійкий, резистентний і резильєнтний. І ти кажеш, ти втомився, але при цьому незрозуміло, як ти допомогу отримуєш і як ти в цілому собі допомагаєш. От в мене таке запитання, як тобі в цій розтяжці знаходитися і хто або що реально може тобі допомагати? Чи ти просиш взагалі про допомогу? Ні, може, я якось так браво виглядаю, от, але насправді, ну, я дуже багато в чому сумніваюсь зараз з точки зору управлінських рішень, з точки зору особистих рішень. От, тому... якби, чи потрібна допомога, я думаю, що точно потрібна. Де я отримую допомогу? Ну, очевидно, що я отримую її від там родини, від роботи і від якогось, ну, зовнішнього контенту, це загалом книжки. От, тобто я, мені здається, при тому, що я взагалі ж багато читаю, я зміг почати знову читати буквально там за там тижні три після початку wow. агресії, ну, тобто в мене не було того лагу. Ну, багато людей кажуть, що тобто, я взагалі книжку не можу взяти в руки. Навпаки, для мене книжка була кудись відволіктись. Причому я не брав художку, я брав научпоп. І там, не знаю, книжки, які я читав там по менеджменту, по системному управлінню, там, до речі, по організаційній культурі, знайшов підручник. Я не знав взагалі, що є підручники по зміні організаційної культури, виявляється, є. Коротше, це завжди мені давало можливість переключити, що взагалі десь є, ну, якийсь нормальний світ, от, в ньому є якісь дилеми, і ти був дотичний до тих дилем до 24 лютого, і ти точно туди повернешся, тому от, ну, в мене якось получалось це переключатись, навпаки, воно давало мені це переключення. От, ну, родина дуже-дуже там підтримує, і дружина. А як відбувається підтримка родини? На що це схоже? Які ритуали підтримують? Ну, перше, поки вони виїжджали, там всі виїхали там за кордон, це були там дзвони декілька разів на день. Слухай, ну, ну як підтримує родина? Ну, говоримо. Говоримо, там, намагаємось там вирішувати якісь побутові питання. Взагалі, ну, треба відволіктись. Так? Треба відволіктись, якщо постійно думати про те, що
ой, все навколо, там, зрада, зраденька, і все, скоро вмре, і цей, то, ну, що ти? Ми, насправді, знову-таки, це ще з Майдану, із там, процесу побудови Прозоро. Мені здається, що у нас там попередній президент, він же ж теж був дуже великий реформатор, там, налаштований на зміни, і все, це відбувалось, мені здається, до кейсу з Айверсом, да, коли от він там приймав рішення, він підтримує міністра економіки, який не погодився призначати своїм профільним заступником, відповідальним за Нафтогаз, якби креатуру, не хочу зараз іменами, погано буде, да, там, шкільного друга нашого попереднього президента. І він, мені здається, що він тоді зробив свій вибір, і після того воно поїхало кудись взагалі не в ту сторону. От. За що, в принципі, він і заплатив ціну в 19-му році. Я ще в той момент привчив себе, що якщо ти можеш, ну, не розумієш, що відбувається стратегічно, ти читаєш пости в Фейсбуці, ти розумієш, що, ну, країна рухається кудись не туди, в тебе є своя ділянка, там, де ти можеш рухатись туди, куди вважаєш за потрібне. Да, ти можеш працювати на цій ділянці, обробляючи її, ти можеш розширювати ділянку. В тебе є над чим працювати тут і зараз, воно від тебе там багато в чому залежить. Ну, це ж там зрозуміла, там відома формула стоїків, да, що... Да. Впливай на те, що можеш вплинути, ти маєш на увазі. Ну, да, дай тобі Бог сили вплинути на те, на що ти можеш вплинути, терпіння прийняти те, на що ти не можеш прийняти, да, і мудрості. Відрізнити першого від другого. І це, мені здається, дуже-дуже правильна форма. Взагалі, особливо, мабуть, під час війни, можливо, там греки до цього всього і прийшли, бо вони там багато воювали, да, і це ж були поліси, і це було таке постійно таке розноманіття. І саме такі філософські ідеї, вони просто дають якусь, не знаю, терапію, спокій. Ну, знову таки, можна було сидіти в підвалі і багато скиглити про те, що ой-ой-ой, що ж воно буде. Можна було почати проєкт «Візія майбутнього» для того, щоб розпитати людей розумніших за тебе. Як ви вважаєте, що буде? А скажи, будь ласка, а які рутини твої з довоєнного життя змінилися настільки, що їх тепер немає? Ну, по-перше, ми з родиною завжди там любили, це завдяки дружині, ми завжди багато подорожували. При тому, що коли я перейшов там в публічний сектор, то ми там, очевидно, майже не подорожували літаками, подорожували, ми об'їздили всю Європу на машині, там разом, у мене дружина говорить французькою, відповідно, ми там, ми разом говоримо англійською, відповідно, ми там багато поїздили по північній цивілізованій Європі, у нас родичі в Данії живуть. От. Ну, коротше, ми багато поїздили. Зараз цих поїздок немає. Ну, тобто родина поїздила, але ми точно зрозуміли, що це не ті поїздки, які там, де ти, не знаю, береш каву, дивишся на дому, фотографуєшся. От. Це просто цей біг. До речі, у моєї родини була дуже така травматична евакуація, да? Тому що, по суті, по всіх тих містах, по яких ми дуже любили їздити, вони проїжджали з повним нерозумінням, що буде далі, що буде зі мною, що буде з країною. От. І тепер ці всі прекрасні Дуомо і старі там площі Ринок і прочі історії, вони, ну, прибиті достатньо поганими якорами, будемо це якось знімати. Да? Ну, тут немає подорожей, немає такого, знаєш, переключення на якусь іншу дійсність, да, цього справді немає. От, відповідно, ну ще там знову таки влітку завжди багато було всяких там корпоративних виїздів, там скинулись, поїхали на байдарки, скинулись, поїхали туди. Знову таки, там цього літа нічого такого не було. На байдарки ми їздимо в Сумську область. Зараз не зрозуміло, що там заміновано, що не заміновано. Ну, коротше, я думаю, що якщо б ми були там справді туристи, то ми б такі поїхали, але так воно не склалося. А які рутини з'явилися і вони закріпилися в твоєму новому житті? Більше зі дзвонів з близькими. Ну, це знову таки завдяки тому, що вони там не є завжди поруч. Та ні, слухай, ну,
Я от, якщо говорити там про там планування життя, да, там я як був там в цьому плані трошки задротом, ну в тому плані, що в мене там план на рік, я веду що там щоденник, де я там кожен місяць пишу там собі якісь плани на місяць, аналізую, що вийшло, що не вийшло, там окремо зберігаю якісь думки, окремо зберігаю конспекти книг, потім це все намагаюся там співставити. Я думаю, що от чого в мене точно стало більше, це всякого такого квазіфілософського контенту, спрямованого, ну, прикладного. Бо до цього я дивився, от особливо, знаєш, після Аспену, я більше там намагався добрати тієї філософії, якої в мене, на жаль, не було через неякісну мою от цю пострадянську освіту. Я думаю, що ти як могилянець мене не зрозумієш, тому що вам всім прочитали філософію, історію і політологію так, що їх хочеться читати. А в мене, наприклад, я був посереднім учнем, тому я тільки в 32 розпочав шлях до філософії, я так сказав. Окей, бо в мене філософію в університеті прочитали так, щоб ну, нас змушували вчити на пам'ять той конспект, який нам надиктовувала викладачка. Ну, тобто, і взагалі всі дискусії, да, вони прибивались на корню. І я просто, от, коли там після Аспену зрозумів, що я просто ну, не бачив основних засадничих текстів, от, ну, і знову-таки, можливо, лінь, але я не почав просто брати там Арістотеля і читати. От, я почав дивитись різні розбори, там в Ютубі багато такого контенту. Або просто дивитися якісь відео там філософів, достатньо прикладні. І так розбудував собі якусь свою логіку мислення, да, там, ну, про, ухопившись за основні, там, за основні компоненти. Щось про реальність, щось про пізнання, щось про мораль. І оце все в мене якось там в голові вкладалось. А зараз все те, що я там дивлюсь філософського плану, воно дуже-дуже прикладне. Ну, тобто це або там поточні тренди, або те, що там ну, наші здебільшого філософи кажуть про взагалі якийсь інтелектуальний провал в Росії, бо ну, ті питання, які почали обговорюватись, да, там на початку війни, типу, а ти, де російські інтелектуали? Де смисли? Свідки, ні, смисли зрозумілі, ну, там є Дугіна, да, там зрозумілі смисли, просто що там жодної альтернативи немає. Там, ну, ладно, там же є ну, якась кількість людей, яку, в принципі, так особливо не чіпали. Вони не були там ну, великими апологетами режиму, і режим їх там сильно недолюблював, але їх там сильно не чіпали. А тут виходить, що вони кудись десь всі поховались. І один русський мір, євразійство, оце все. І, типу, ну, було логічне, по-перше, питання, а де всі інтелектуали, бо без ідеї в них там точно буде, ну, їм буде складніше. Можливо, вони живою силою задавлять, але, ну, з якою ідеєю, що вони несуть, з якою ідеєю ми тут всі будемо жити, з їх точки зору. От. А з іншого боку, ну, виникає логічне питання, дай Бог, вони там програють, розваляться, вони на підставі чого будуть відновлюватись? Ну, судячи з того, що ми бачимо, вони Азія глибока, при всій повазі до Азії, з точки зору там, не знаю, гуманізму, human rights і там балансу приватного публічного. Там, типу, держава для людини чи людина для держави. Ну, якісь такі прості речі. Да? От, там зрозуміло, що людина – це є ресурс і інструмент. Так от, вони на підставі чого відновлюватись будуть? Саша, я не те, що я прямо сильно парився зараз, ну, ще раз зрозумій, да? Але ну, ти намагаєшся в цьому в це все вникнути, бо коли ти, ну, мені здається, що коли в них з'явиться нормальна, достойна альтернатива, вони швидше розваляться, перестануть… Ну, відбудеться те, що відбулося в 90-х для Балтійських країн і країн Варшавського договору. Да? Тобто в нас буде лаг там років на 10, навіть якщо вони знову підуть на чергове своє там коло авторитаризму, у нас буде 10 років для того, щоб стати частиною цивілізаційного простору, огородитись всіма можливими там бар'єрами. Я зараз не стільки про фізичні бар'єри, скільки про цивілізаційні бар'єри. І нормально собі розбудовувати себе. От. Але ну, наближати їх розвал, це ж не просто їх там ну, знищувати по всьому світу емоційно, інтелектуально. Це ж і про те, щоб ну, вони бачили якісь іншу альтернативу. Мені здається, що я зараз бачу іншу альтернативу. Ти сказав, що ти це
отримуєш це знання, це розуміння, цю таку інтелектуальну вправу отримуєш, дивлячись, в тому числі, українських філософів. Можливо, ти нам порадиш, хто це? Ярмоленко. Кого нам підписатися? Ярмоленко, прекрасно. Так, наш гість. Ну, чесно кажучи, я... Це може бути ж і Хомай, і Баумістер, і Пролєєв. Слухай, я зараз просто розумію, я, ну, ні, ну, я це скажу, чому. Насправді, філософський, основний філософський бекграунд, який я набирав після Аспена, я набирав від Баумістера. Знову таки, за рекомендаціями моїх друзів, аспенівців, ну, я здається, також. Андрій Олегович достатньо там добре це все розказує. Просто мені здається, що пішов якийсь там знову такий величезний хейтинг. От. І тут з одного боку я дуже, ну, якби підтримую, там, ну, що інтелектуал має бути інтелектуалом і має там, ну, челенджити певні ідеї і давати. Ну, в принципі, Андрій Олегович, він же ніколи не скривав, що, ну, є. В нього є питання до української держави, українських еліт і взагалі того, що відбувається в нас в культурному, літературному просторі. Да? З іншого боку, ну, зараз всі починають набирати оці штуки і там накидувати йому назад. І це, ну, це таке. Ну, і мені здається, що Андрій Олегович останнім часом небагато з'являється, від нього небагато відео, від нього там раніше було значно більше. Ми зустрічались після початку війни. От. Якраз я у нього питав, що ви думаєте стосовно цієї російської історії. Може треба просто робити за них якусь роботу, бо там просто немає альтернатив. Я придивився, мені було цікаво, немало відео, є такий Павло Щелін, який, це мені здається, такий. Мені здається, він дотичний до Інституту майбутнього і до Арістовича. Що? До Арістовича. Зараз, ну, мені здається, що зараз так. До речі, я зараз Арістовича, ну, військові ці історії я точно не дивлюсь. Мені воно якось фонить. А філософські розбори я, ну, знову таки, давно не дивився, але пару місяців назад дивився, і мені було достатньо цікаво. У Щеліна мені просто що подобається, він шукає протиріччя, бо на цих протиріччях і співставленнях, да, от, там, багато чого, ти ж, ну, це вправа на порівнювання, вона взагалі ж краще структурує твоє мислення. От, знову таки, у Щеліна я, ну, мені не фонить, да, мені не, я не бачу там чогось, я б, очевидно, що, ну, був би більш вдячний за контент українською мовою, але знову таки те, що там він дає цей цикл, з Романенка в них хороший цикл, ну, Романенка там здебільшого питання задає, от, а Щелін, вони так пройшлись дуже добре по Європі, по основних там таких речах, які є засадничими для певних там колишніх чи поточних територій, там на чому стоїть Америка, на чому стоїть там колишня Габсбурзька імперія. Ну, коротше, я не знаю, чи ти бачив, там теж такий непоганий. Майже весь цикл. І це справді цікаво, це розширює, це на порівнянні. Це те, що мені дає більшу і ширшу перспективу. Тому я тут, ну, до Applicable Philosophy. Потреба пояснювати собі світ, вона ж нікуди не дівається. І пояснення світу, ну, в мене виходить таких три основних джерела. Перше, це наші власні спікери з нашого проєкту. От, а ти ж не просто дивишся відео, потім починаються вижимки з цих відео, інсайти. От, до речі, ми вчора опублікували інсайти з бізнесом. От, теж вийшло достатньо цікаво. Друге джерело – це книжки, а третє джерело – це отакий от контент, коли, ну, люди, які мають базову підготовку, от, вони тобі пояснюють, куди це все може рухатись. У Щеліна є непогане про глобальні тренди. От, і теж мені заходить. Да? Я теж вважаю, що в нас з глобалізацією, з демографією і з ідеєю будуть проблеми.
Ми до цієї теми дійшли з запитання, які рутини твої нові з'явилися, а які змінилися. І так ми опинилися в розрізі філософії. Я до тебе персонально і до твоїх навичок, можливо, і способів мислення також повернуся. Що з... Зараз я сформую запитання так, щоб собі зрозуміти. Які з твоїх характеристик, які ти в собі знаєш, тобі допомогли за ці 7 місяців найбільше? Які з твоїх якостей допомогли тобі за ці 7 місяців найбільше? Я думаю, впертість. Вона точно... Ну, все ж таки, в якийсь момент, при тому, що я сумніваюся, все, в якийсь момент я приймаю рішення і далі не сумніваюся. От. Це певна впертість, я не знаю, це, мабуть, виховано. Просто намагатись доводити якісь там справи до кінця, навіть коли вже багато сигналів про те, що слід здохлої лошаді. От. Все одно там намагатись це все пхати вперед. Мені здається, оце, от, ну, як сказати українською, любознательність. Коротше, цікавість до... Curiosity, зацікавленість до світу. Так, да, дякую за хороше українське слово curiosity. От, значить, оце, от, ну, намагатись розібратись, коли ти щось не розумієш. Бо, в принципі, ну, ти ж завжди не розумієш повністю все. Да? От, але от коли ти відчуваєш ці гепи і білі плями, вони тобі починають свербіти, і ти починаєш кудись лізти, дивитись якихось людей, читати якісь книжки і спробувати ці гепи собі закривати. Там прокляття ж цього всього, ну, полягає в тому, що в тебе з'являються нові ще більші гепи. От. І з філософією воно завжди так, і ти ще далі лізеш. От. Це очевидно, що це дорога без кінця, але вона дуже цікава. Да? Твоє життя точно стає більш насиченим, воно стає цікавим, ти стаєш цікавий сам собі, ти стаєш цікавий родині, ти стаєш цікавий оточенню, ти краще можеш приймати там day-to-day рішення. От. Тому... Можна сказати, що ти став цікавішим собі за час війни завдяки цій curiosity, цьому бажанню дізнаватися більше? Я такий був. Я справді завис на твоєму питанні. От що мені допомагало? Я думаю, що допомагало мені справитися з цим всім все те, що допомагає іншим людям. Це оточення, це якесь відчуття, що ти не один, що це величезна спільна справа, що це, ну, що ти приналежний до великої справи і ти рукопожатний в правильному колі людей. От, і те, що ти робиш, це дуже добре, і дай Бог, багато з того, що в тебе получиться, залишиться після тебе. Да? От, ну, це якась, знаєш, те, що називається сенс, мета, це те, що і рухає там людей по життю. Єдине, що от, заходити в стан потоку, да, для того, щоб ти від цього відволікся і зосередився на оцьому сенсі, як в прекрасній книжці Чіксент-Міхай, да? Отут от, під час війни реально складно. А якщо говорити про зворотнє, про ті частини себе, які ти пізнав, вони або вони відкрилися по-новому за час війни, і ти не найщасливіша людина, що ти з ними зустрівся. Можливо, тобі навіть соромно або не хочеться з ними зустрічатися. Але вони з'явилися, проявилися. Ти знаєш, я завжди вважав, що в мене дуже добре з емпатією. Ну, тобто, що я нормально щитую емоції інших людей, що я можу там беземоційно якось там, обійшовши ці емоції або відрефлексувавши емоції людини, разом все ж таки донести сенс. Я реально погано став доносити сенси. Причому мені здається, що коли от люди не розуміють, ну, це зараз просто багато всього видно там в роботі, що ми ці цілі, окіари, да, цю методологію, воно якось там складно заходить. І мені здається, що в цьому там є, там, в тому числі, там певна моя вина. В цьому є моя вина, що це не тому, що методологія складна, це тому, що я погано доношу. І в мене кудись оця емпатія, вона виключилась. От. Або сильно знизилась. Тобто мені здається, що я якось був завжди тепліший і чутливіший, ніж воно є зараз. Ти сказав якийсь час назад, що ти помітив, що ти почав бути більш жорстким, більш швидким у рішеннях, можливо, десь агресивнішим. І це просто прямо пов'язано для мене
тому що оця емпатичність трохи втратила, начебто, м'якість свою. Ну, і взагалі гостроту виходить, але м'якість в нашому випадку. А якщо я тебе запитаю про те, які нові характеристики, навички, можливо, навіть шматки цінностного каркасу, ти в собі розгледів або розвинув за цей час, то що це буде? Та знову-таки, мені здається, утвердився в тому, що те, що я роблю для там, публічного сектору і ті речі, які я вважаю важливими, що вони справді важливі, не знаю, сенс. Тобто тут же багато, під час криз в тебе багато там переглядається там цінностей чи сенсів, які є в тебе головними. От я так поки що великих там переглядів собі не зробив. Ну, тобто те, куди я рухався, мені здається, воно в той бік і має бути. А що зараз, Саша, для тебе найскладнішого у тому, щоб бути Олександром Стародубцевим в цей конкретний момент часу? Збалансувати ролі. А при цьому що тоді найкрутішого в тому, щоб бути тобою в цей момент? Тобто Олександр Стародубцев сьогодні, що в цьому справді класного? Знаєш, мені здається, що в мене за рахунок різних ролей до цього, да, і різного мого досвіду робочого, навчального, в мене більш-менш вибудувався такий цілісний погляд на різні речі, який, ну, ти ж його не відчуваєш сам, для тебе це, знаєш, як вода для риби, да? Це, типу, ти вважаєшся здоровим глуздом і, типу, так, а воно так не у всіх. Ну, тобто, ті, хто забагато працював в державі, вони здебільшого зараз дивляться так, що з цими говорити, вони все одно не будуть задоволені, так, ми тут покликані робити державну справу, значить, треба пробивати вперед, тим більше війна. На що робити сервіс для клієнтів, вони все одно будуть незадоволені. Да, ті, хто в громадському секторі плюс-мінус виріс, да, вони там, типу, чим гірше і гучніше ти облаєш державу, тим краще буде. От, тим досконалішою вона після цього стане, як після такої критики. Якщо ти з бізнесу, ти взагалі намагаєшся там дивитись на це все з дуже механічної такої точки зору. Так, який в нас результат? Ну, такий, знаєш, дуже утилітарний підхід. Що нам потрібно? Який в нас результат? Все, давайте от результат, і от в цей результат ми маємо рухатись. Ну, там звільнити там 30 людей. Знаєш, звільнити 30 людей. Да. І мені здається, що те, що в мене був досвід і в бізнесі, і в громадянському суспільстві, і в державному публічному секторі, це дає мені такий збалансований погляд на життя. Ну, плюс є пару досвідів, які, ну, є достатньо травматичними, але добре, що вони в мене були. Наприклад, мене звільнили з позиції керівника ЦОВУ, там, центрального органу виконавчої влади. Просто пережити це і перетравити це в собі – це дуже-дуже корисна рефлексія. Да? Бо ти починаєш з того, що всі навколо мудаки, от, а закінчуєш тим, що, можливо, от ти оцю помилку наступного разу спробуєш не робити. Я відчуваю, чую, слухаю тебе, і те, що знаю про тебе за цей час війни, видається так, що ти робиш або ти здатен на більше, ніж ти був здатен до війни. Як ти думаєш, це те, що було в тобі закладено, чи це те, що ти створив? Слухайте, так формулювання сформулював. Мені здається, що, по-перше, я не впевнений, що я на щось найбільше здатен, бо, ну, травма – це травма. От, і вона точно зменшує твоє capacity, да, твою спроможність. От. І чи я став кращий за результатами цих 7 місяців? Точно не став. Точно став. Можливо, чомусь навчився, можливо, якийсь досвід отримав, можливо, воно навіть десь колись там знадобиться. Але я не думаю, що я став кращий. І хтось з нас став сильно кращий за ці 7 місяців. Воно сильно ще нас буде наздоганяти. От. Але знову таки, ми заплатили цю, ну, достатньо велику ціну, і моя ціна точно не найбільша. Да? Ми розуміємо.
у кого найбільша ціна. Це все дає нам історичний просто шанс збудувати свою власну державу, увласнити пострадянську державу, якимось чином трансформувати пострадянську держслужбу, вибудувати нормальну систему управління, вибудувати нормальну логіку стейкхолдер-менеджменту в публічному секторі, а не в мене є велика візія, я буду її реалізовувати. І просто стати Європою. Я думаю, що на цьому ми можемо завершувати. Це якраз година 15, як ти і просив. Для мене це такий показник, твоя остання фраза. Це таке мотто в якомусь сенсі. І таке візія, і бачення, яке для мене показує, проявляє і тебе, і те, як ти бачиш, як би нам рухатися. Я тобі дякую за рефлексію. Мені здається, тебе регулярно від себе на Україну, там на публічну службу, ще кудись. Ну, цікаво було це спостерігати, як виносило за рамки тебе, Саші, в щось інше. Я намагався нас повертати. Для мене дуже цінним було дізнатися в те, як добре ти бачиш, що тобі допомогло, наприклад, в твоя така стабурність, впертість, та? які частини, які рутини твої змінилися, як вони тебе підтримують, що для тебе цінно, що дисбаланс в ролях це справді складно. І найголовніше, напевно, це те, що ти сказав, що ніхто з нас не став кращим. Ми можемо думати про те, що та в майбутньому це класні нові скіли, але ситуація, в яку ми зайшли, як на мене, вона не робить людей ніяких краще, але ми вже в ній. І ти сміливо знаходишся в цій ситуації, не змінивши свій смисл, не змінивши своє мотто життєве, свою місію. Для мене це було цінно. Я тобі дякую. Наш гість сьогодні – Олександр Стародубцев. Дякую, Саша. Дякую тобі дуже. Хороше інтерв'ю, мені воно було дуже корисно.